Доброго дня! Ось і закінчується 2020 рік. Ми підготовили коротенький звіт по нашому будівництву великого залу. На початку року ми завершили проєкт великого залу, пройшли експертизу проєкту. Паралельно ми проклали 300 метрів труби під воду, проложили 130 погонних метрів труби під лівньовкою, встановили три колодязя. 30 червня ми забрали дозвіл і 6 липня ми стартували будівництво великого залу. Перший етап – це свайне поле. Ми заляли 142 сваї, поховали в землі ми 1600 тонн залізобетону. Другий етап – зробили розтвірки, тобто фундамент, і підняли весь монолітний цоколь. Третім етапом ми заляли 42 колони. Всього ми заляли більше 3,5 тисяч тонн залізобетону. Також ми завезли вже біля 6 тисяч тонн ґрунту зворотньої підсипки та завершили теплогідроізоляцію. Якщо повернутися на початок року, коли ми бачили проєкт великого залу, коли ми бачили складність конструкції, складність всього виробничого процесу на дуже маленькій ділянці, ми справді не знали, як це ми можемо зробити те, що ніхто в Україні ще не робив. Але стоячи сьогодні і дивлячись уже назад, ми бачимо, що з Богом неможливе є можливе.